Розпочався другий тайм, рахунок 2-1 на користь Родоса. І поки не можна з певністю сказати, хто ж саме вийде переможцем з цього поля. І чи буде він цей переможець, адже можемо зіграти і в нічию. В будь-якому разі саме у Родоса було більше гострих, по-справжньому гольових моментів, але не, ну, далеко не всі з них реалізували. Я можу пригадати щонайменше 3. Дуже класно. А чому тут Тичино одразу намагався і пробити, мені трошки не зрозуміло. Ну, це було б красиво. Лещенко, Дмитрий. Сквозь Макаровського передачі так не віддати Сахно, а відкриватися зараз ніхто не хоче. Всі приймають спиною к воротам. Добиш. Сахно. Кравольський. Перепасовується поки що на своїй половині поля Родос. А от ЗБК, схоже, увімкнули пресинг повище. Наскільки він буде продуктивним? Ну, не знаю, не знаю. Але мені здається, що завдати клопоту Родосу так можна. Наскільки розход енергії буде розрахований, учитывая, що так високо втрачати не просто. Ставка йде на швидкий забитий м'яч. В будь-якому випадку всього лише тільки кілька замін є, які, може бути, і допоможуть. Сімо класно пробрався, але от передача не знайшла свого адресата цього разу. Ну, потрібно було швидше Макровольському підключатися. Да, Максим там хоч і звинився, якби сильний пас віддав, але багато від себе залежить, він вже зробив. Тому обов'язково Сахно. Зрештою, Дмитро просто на винос грає в цьому епізоді. Зуй, момент хороший, удар прямо в Максимова. І такий сумбур біля воріт Родоса, зрештою, є шанс контратакувати. Зачепився, намагається розкачати опонента і заледве зараз не забувають. Непоганий сейф насправді від Прокопця. Васько на Лещенка. Дмитро притримує, зміщується в центр. Ну а от удар занадто слабкий вже. Ну... Навіщо просто рукою тут там підштовхував? Кальчук трохи незрозуміло. Виглядало це дуже грубо насправді. Ясна річ, що набрав вже хід і була якась інерція, але міг би і повз пробігти. Странна ситуація, чесно говоря. Невдала передача цього стандарту, і м'яч переходить до ЗЗБК. Зуй. Далі вперед. Лещенко Дмитра. Блискуче відкривання від 11-го номера. Але от удар не такий класний. Знайкевич. Зуй перехватил, играет на Кальчука, Кальчук на Лещенко. Тро продолжает на Глазко. Да, хорошо комбинирует сейчас ЗБК. Ну, але забито все ж не вдається, навіть попри те, що Знайкевич далеченько вийшов із воріт. Арбітр каже, м'яч все ж перетнув лінію. Ну, от як бачимо, цей дрібний пас комфортніший для ЗБК, принаймні поки що. А от Родосу у другій 20-й хвилинці поки що важкувато переходити від оборони до атаки. Мабуть, через цей високий пресинг, який вімкнули футболісти в білий футбол. Тригу притримав. Пасовує Тернійченко. І це ще один гол. Ну, добиває Тригу, як я розумію, з передачі Ярослава. Тернійченко заносить просто в ворота. Ну і рад этому событию капитан Родоса, и счет увеличивается 3-1 таким образом у нас на табло. Дінченко одразу продовжує далі, тригу, вдається йому зберегти контроль, відпасовує далі Ярослав.
намагався відпасувати, але це всього-навсього аут. Сахно, я думаю, тут спокійно підчистить. Ну, або принаймні зробить так, як він зробив. Драдініченко одразу ж нав'язує йому боротьбу, аж двоє футболістів. Хороша комбінація вдається. Ярослав вроді і перший успівав, але ні. Нагнали його. Що? Заледве тут не забуває зараз Ярослав. Дуже небезпечний був. І справді момент. И вроде бы уже порадовался, но радовался рано. Хальчук, Максимов, что творит сегодня Максимов? Ну, честно говоря, просто пугает его физическая подготовка. Медленнее другие футболисты. Надо пройти допинг-контроль. Дмитрию, хотя у нас его нету, но что-то неладное. Ну, пас такий в надії, що якось Дмитро зачепиться. Не спрацювали ці очікування, не виправдалися, вірніше, ці очікування. Придніченко. Чино, розганяється Олександр. Ну і що? Я так і не зрозумів, що саме хотів зробити. Чи то бити, чи то прострілювати. Це все-таки пас. Так ускориться, наверное, как хотел бы того сам Александр. Он не смог, и момент получился скользкий. Примець. Не найдальше. Передача Тредініченко. Вдається зберегти контроль. 3-1. Ну, треба такі моменти реалізовувати. Але якось дуже повільно Родос розігрував. Ну і продовжує, наче на тренуванні перепасовуватись, чесно кажучи. Я трохи шокований цим епізодом. Лещенко Дмитро вам розганяється. Сахнодуичи поспіль блокує удари 11-го номера ЗЗБК. И выжидает этот момент, потому что, ну, стоит отметить, что когда ты остаешься на помощи один у вратаря, нужно, конечно, иметь хладнокровие. Вот справляется 99-й номер со своей задачей. Угловой для ЗЗБК подает Дмитрий Лещенко. Дубыш вроде бы и классно, выгодно открылся под передачу, явно не на себя. Но выйти в контратаку у него в этом моменте не получилось. Власько, Кальчук. На перекатах, але от удар повз ворота. Найкевич на Довбиша вбрасує. Ну куди цей пас, трохи незрозуміло. Ну капець, теж помиляється при передачі. Хороша нагода для Родоса атакувати. Пригуб. Довбиша. Включає тут Сахно. Вдалося пробратися, але пас за спину партнеру. Ну, Тригуб одразу вже приклався, але удар не найвдаліший. Кравольський, Сахно, Кравольський. Що виборов, м'яч притримує, вдається проштовхнути навіть далі, Довбиш. Трошки не зрозуміло один одного в цьому епізоді, м'яч втрачений. Патернак, ясна річ, не встигає на цей пас. Сахно. І опережає все-таки Гласько, хоч і старався, довго ж там виграти позицію. Кальчук. Крутився. І як видав передачу на Ярослава. Ну, а там, здається, Знакевич все шторхнувся. М'яча кутовий. Ні. Дивно. Ну и заблокировал этот вынос Ярослав Максимов. Играет на Макровольского. Макровольский на Довбыша. Ну
Невдалий розіграш, і ЗЗПК одразу ж намагається цим скористатися. Петро Лещенко, удар. Не з ким було обігратися. Біл сам, наганяв його Максимов. Сьогодні старається Дмитрій везде успівати. І майже виходить. Те майже, яке дозволяє топові кондиції демонструвати. Зріз неплохо, ніхто не готов. Ніхто. Так, навіть Ізу, який на рівному місці послизнувся. Дмитро Лещенко зміщується в центр. Короткий дрібний пас, але не настільки ефективний, як було в попередніх епізодах ігрових. Кальчук. Капець на Лещенка, Довбиш на Макровольського. Макровольський в розріз, Довбиш. Але удар не точний. Відворіт капець на Дмитра Лещенка. Небезпечно так, насправді. Цей раз вогнем, але вдається за допомогою рикошету віддати дуже вдалий пас на Зуя, а той вже нікуди. Чи здавалося, треба або вже бити, або і справді дочекатися Кальчука. Ну, я могу сказать, что понемногу, наверное, мы приближаемся к тому, что видно, нет возможности сейчас как-то атаковать у ЗЗБК так, чтобы вернуть интригу максимальную. Счет, так говорить, позволительный. Ошибку допустить Родосу. Очень, вот как раз момент, пока я тут рассуждал, очень неплохой момент был у Кальчука. Один из тех моментов, который очень серьезно бы оживил бы игру ЗЗБК. И без того не слабую, с хорошим темпом. Но нехватка Константина Лещенко и Павлика серьезно сказывается, как по мне, на именно темпе игры. Потому что Дмитрий все-таки очень выгодно обыгрывается с ними. Ну и желтую карточку у нас сейчас получает Александр Тычина. Під удар, але дуже і дуже невдало, чесно кажучи. Да і далеко і неудобний пас. Що це за пас? Тут рано виключився. Це ж Довбиш. Ну, активізувався в останній миті. ЗЗБК відчули, що можна створювати по-справжньому небезпечні моменти біля воріт суперника. Лоско. Стріляно Дмитра Лещенка. Удар в поперечку. Чудо м'яч не коснувся каркаса, крыши, Максимов. Ну а тут дуже неприємне зіткнення, схоже, знадобиться за Мороска. Зрештою, не без проблем, але підводиться Дмитро Лещенко. Ну і зрештою ця атака ЗЗПК завершується нічим. Далі захід вперед. Непогане наче відкривання, але зрештою дається Кальчуку вибороти м'яч. Хороша передача на Дмитра Лещенка, але той не впорався із м'ячем. Ну знато вже динамічно все відбувалося, схоже. У нас какая-то пауза. Ну, схоже, там мяч потрапив у ту пастку.
Ой, пробиває, але без проблем для Назарія. Одразу ж він вкидає вперед. Перший на м'ячі Прокопець. Яка от гра просто на зустрічних курсах. І ці зустрічні курси становяться положительними. Как раз для команди ЗЗБК. Кальчук точним ударом реалізовує этот момент. 3-2 таким образом счет становится. І у нас минута перерыва. Ну що ж, дуже-дуже цікаво. У нас буде остання чверть другого тайму. 3-2. Розрив мінімальний, максимально пожвавлюється інтрига. Ну, мабуть, ще більш інтригуюче було б, хіба якби ЗЗБК зараз вдалося забити ще й третій м'яч. А так, поки що мінімальна перевага зараз є на боці Родоса. Ну, ти знаєш, як-то неуверенно. Так, от я тільки хотів це відмітити, що останні хвилин 3-5 жовті не так певно виглядають. Тут зрештою арбітр дає свисток. Лещенко, занадто жорстка передача. Не встигає просто Кальчук відреагувати з такою до відстані. Драгуб. Не найліпший пас. Але... І що доторку все ж не було, каже арбітр. Лесько. Легко перехоплюється. Тарпінченко, боротьба. І Знайкевич просто на вихід. Ну тут перший м'яч влучив. Да, да, и вратарю как идти в отбор по-другому. Только так. Лесько, ну Кальчука, ну. Мені здається, тут був черк, ні, каже арбітр. Оп, дається притримати м'яч. Хороший вугол Трегуба і цапкусом пас. На висоті здесь вратар блокирует он угол попадания м'яча. Ну, конечно же, угловой. На угловом Ярослав. Трегденченко на Трегуба сыграл и верховой удар совсем не то, что нужно. Не то, что нужно для того, чтобы поразить ворота. Лазько, Ярослав, скрытый пас, безопасно удалось, так говорить, выйти из этой ситуации. Лещенко, Дмитрий, в разрез на Кальчука, Добыш тут подхватывает коронным движением своим, входит вправо, отыгрывает налево на Тетяниченко. Удар, але не точный. А отсиживаться-то в обороне, по-моему, Родос не собирается. Ну, ясна річ, я думаю, саме тому и брали тайм-аут после пропущенного, адже не влаштовує вот такий ризик. Найменша похибка і все, пише і пропагала три очки. Скірка не найвдаліше, але теж все ж дається зачепитися. Лазько на Зуя, Зуй налево, Кальчук. Сразу з прокатом вперед хотів виходити на ворота. Готовий продовжити гру, скидка. Ще один корнер для білих. Ну, схоже, м'яч трапив між двома шарами сітки. І нарешті вдається його видобути. Ну, без проблем для Знайкевича. Одразу ж він вкидає, але трохи засильно. Далеко вперед Прокопець. Ну тут заледве не допоміг зараз Ахно Дмитру Лещенку.
скидка на Третьяченко, прострел. И какой момент у Довбыша Дмитрия. Берется за голову, понимая, что такие моменты, ну, должен реализовывать все же. Их не так много бывает. Их, скорее бы даже сказал, мало бывает за матч. Трегуб. Третьяченко. Не получает мяч от Сахно. Ну що ж, десь хвилину залишається. Набрати, можливо, трошки більше за рахунок. Как тут цепка отборолся, я би сказав, 22-й номер. І все хуже ситуація становиться у ворот зараз Родоса, по-моєму. Ну, але і часто спливає і грає на руку відверто Родос. Трещенко. Ну, занадто вже прямолінійно якось діє в цій ситуації. Без проблем для Сахно. Зуй. Отримаємо. Повертає Дмитру. Інтересний пас проходить. І тут, звісно, многое зависело від Кольчука. Но видим, що простріл йде вище. Максимов. Вдається зачепитися за м'яч. Ну це засильно все-таки. Власько. Ну, эти придерживания мяча не нужны сейчас ЗЗВК. Однозначно не потрібні. Пробитись не вдається, але м'яч залишається у білих. Власько. Суя. От тут занадто вже жорстко діяв Сахно. Жовта картка і штрафний. Причем потихоньку-то продавили оборону. Взволнован Константин Лещенко сейчас. Наблюдает он и понимает, что его присутствие, его штрафные удары вполне могли бы помочь. Могло бы все докорінно змінити, якби Константин зіграв. Думаю, что сложнее Родосу было бы и так, когда ему сейчас непросто. Мяч влучает стенку, кутовый. Тануть ці секунди, які залишаються, власне, у ЗЗПК на те, щоб зрівняти рахунок. Непогане вкидання. І звучить свисток. 3-2. Перемога Родосу. Всім їх і поздравляємо.